А що психологічно було найважче у бойових діях для вас? В цілому психологічно важко. Нам можу сказати навіть не про бойові дії, а що важко було, чого я боялася найбільше. Я боялася втратити побратимів. Я боялася цього дня. Я пам'ятаю на початку війни, коли в мене брали інтерв'ю, і в мене питали, що ви боїтесь? Я кажу, я боюсь втратити. І коли я втратила вперше, ну, воно мене зламало на якийсь час, тобто мене вибило дуже сильно і, тобто, розбалансувало максимально. Це страшно. І моє наступне запитання, чи є момент, який хотілося би вам забути, але розумієте, що не зможете? Ну, ось це, мабуть, цей момент і є, втрата мого наставника. Кожен раз, коли про це кажу, я не знаю, ці емоції я не можу контролювати. Це втрата мого наставника-снайпера, неймовірна людина. Хотілося б забути ці емоції, але не можеш. Коли мені подзвонили зранку, сказали, що він помер, 4 ракети потрапили в нашу базу. Знаєте, це знову цей крик. Це ті ж самі відчуття, коли помер мій батько 6 років тому. Ось, не хочеться, звісно, щоб такі емоції були, але, на жаль, зараз ми з цим стикаємося багато.